Розвиток словацької мови на Закарпатті обговорили на зустрічі представників Хуської та Тересвянської громади з генеральним консулом Словаччини Павлом Панісом. Для факультативних занять наразі обирають навчальні заклади. Це вже друга зустріч з хустянами. Вперше генерального консула прийняли в Хуській міській раді. Тоді ж і виникла ідея щодо вивчення словацької мови в Хусті. Сьогодні вже є результати минулої зустрічі. Консул сьогодні запросив, щоб ми дали обґрунтування вже письмові, де ми бачимо, є кількість дітей, буде виявило бажання, кількість батьків. Сьогодні дуже цікава пропозиція ще прозвучала, що можна це робити факультативно і в садочках. І ми будемо пропонувати заклад дошкільної освіти. І після цього, як ми дамо в письмовому вигляді подамо пропозиції, слідуюча зустріч буде в нас вже в міській раді, це приблизно липень місяць, де буде представник уряду Словацької Республіки, і ми вже будемо конкретно мати вже і заклади освіти, і конкретно будемо мати, де буде вивчатися словацька мова. Для факультативних занять зі словацької мови в Хусті будуть обирати 2-3 заклади. Якщо така ініціатива буде користуватися попитом серед населення, проєкт розширить і на інші заклади. Викладачі на першому етапі будуть з університету і буде нам консульство пропонувати. Нам сьогодні прозвучала дуже цікава пропозиція, що викладачі, які будуть мати бажання навчати словацької наших дітей, мають можливість у нас в університеті в Ужгороді і в університеті в Словацьких Кошицях навчатися. Додатково, як будуть запроваджені ці класи в нас в громаді. Цей проєкт тільки розпочинається. Наразі зібрала інформацію про кількість дітей, які хочуть вивчати словацьку мову. Наразі напрацьовуємо механізм, як будемо вивчати словацьку мову, як облаштовуємо класи з вивченням словацької мови, які це будуть групи, можливо, різновикові, можливо, факультативні заняття. Є ідея також почати навчання із раннього віку, наприклад, у дитячих садочках, звісно, в ігровій формі. Але поки що це проєкт, який, дуже сподіваємося, матиме успіх. Уроки словацької мови впровадять і в селищі міського типу Тересва, що на Тячівщині. Освітяни Тересви попередньо обговорили з батьками та дітьми цю ідею і знайшли підтримку серед населення. Ми вбачаємо в цьому певні перспективи, можливості для наших мешканців громади, в першу чергу. Сподіваємося, що нам вдасться спільно з консулом, з урядом Словацької Республіки втілити дані проекти в життя, що в першу чергу виграють наші мешканці громади. До кожного садочку та школи Тересви направили запит щодо бажання вивчати словацьку мову учнів і отримали позитивні відповіді. Із 5 закладів, 3 заклади і 4 садочки виявили бажання вивчати факультативно словацьку мову, тому що вона тепер якраз на підйомі, дуже багато дітей наших вчаться в Словакії після 9 класу. І це тільки ми приймаємо це з великим задоволенням. При можливості, якщо будуть нас забезпечувати спеціалістами, ми будемо все старатися, щоб наші діточки додатково вивчили словацьку мову. Підготовку до навчання взяла на себе словацька сторона. Вони забезпечать класи всім необхідним, починаючи від техніки та меблів, закінчуючи підручниками. Словацька Республіка готова фінансувати проект. Це урядові кошти Словаччини через європейські гранти, через програми прикордонного співробітництва про безкоштовне придбання підручників, зошитів, приладів, облаштування комп'ютерних класів, а також ремонт. Вже є готові стандарти, як це виконується, і міждержавні угоди, які дозволяють робити такі речі офіційно для того, щоб покращити рівень навчання словацької мови. Я дуже задоволений тим, що ініціатива територіальних громад Закарпаття. Це міська рада Хуста і громада Тересви, щоб діти вивчали словацьку мову. Сьогодні це понад 500 дітей в Хусті і Тересві. Стоїть питання організації навчання, а також вибір шкіл і гімназії, де будуть проходити навчання. Є великий інтерес, щоб словацьку мову вивчали і в дитячих садочках. Дуже важливо, що сьогодні безкоштовно навчають у вищих закладах Словаччини громадян України. Крім цього, діти отримують стипендію в Словаччині в розмірі 200 євро, проживання, харчування і інші речі. Це дозволить активно інтегруватися молоді України в європейський простір. Специфічне місто України. Уроки словацької мови будуть адаптувати в залежності від форми навчання дистанційної, змішаної та очної.
Якщо проєкт буде успішно запроваджений в Хусті та Тересові, його реалізують і на інші територіальні громади Закарпаття.